Знаменита модель і зірка реаліті-шоу Кім Кардашян, на яку рівняються мільйони жінок в усьому світі, нічого не шкодує для своєї дочки Нортвест. Так, останнім подарунком для дівчинки стала сумка за $700. Кім Кардашян похвалилася обновкою маленької модниці у своїй сторіз Інстаграм. Вона показала блискучу сумку від модного бренду Jimmy Choo, на якій написала ім'я своєї дочки. З цього жесту фоловери зробили висновок, що презент призначається саме цій маленькій модниці.